Такі от люб'язності до журналістів. Быстро пошел вон, я сказала. Так, не трогай. Пошел вон отсюда. Не чіпайте техніку. Так, я сказала, що ви не маєте права цього робити. 171 стаття Кримінального кодексу. Роботи журналістів. Обережно. Це мешканці будинку, який газовики намагаються відрізати від газопостачання. Ви повинні мати рішення суду на відключку. Я вас перше я не працівник Житомиргазу. Розумієте? От до вас приїхали люди. Вони правильно роблять? Це не люди, це у**ди. Коли емоції вщухли, нам вдалося записати коментар газовиків. Людина абсолютно відмовляється проплачувати кошти, ну ті, які вона заборгувала. І не дозволяє проводити роботи по відключенню. На даний момент у нас є ухвала суду апеляційного про те, що ми маємо право здійснити такі роботи. Це вже друга спроба газовиків відрізати панянку від газопостачання. Минулого разу були сокира та каміння. Цього разу арсенал став серйознішим. Вони застосовували вогняні суміші, так називаємо коктейлі Молотова, власноруч зроблені. Кидали по техніці, техніка горіла. Це відключення газовики запам'ятають на все життя. Приїхали перекрити газ затятій боржниці, а вона стала на захист свого житла перевіреними в Україні методами. Кидалась пляшками із рідиною, схожу на коктейлі Молота, билась арматурою і кидала каміння в хлопців. Це за словами представників компанії. Але пані Людмила таку інформацію спростовує. Це не коктейль Молотова ніякий. А боже, що це таке? Це бутилка з фері. Більше того, жінка виключає можливість існування боргів за газ. Боргів немає. Ми сплачуємо, у нас стоїть лічильник. У нас, значить, ми сплачуємо, согласно, значить, закону України про соціальний захист інвалідів в Україні, стаття 12, 13, 14, 15 передбачає, значить, пільгу, льготу 50%. Людмила говорить, що у цій пільзі їй відмовили і бідкається, що живе лише на пенсію дочки. Тільки інвалідність у нас доход. Більшого доходу у нас немає. Тобто тільки пенсія за інвалідність. Запитуємо чеки про сплату за газ тричі. А чеки на сплату, чеки що на ви сплати, платите, я зараз вам покажу. Покажете нам чеки, які ви сплачуєте? Зараз я вам покажу всі чеки. Мені важливо мати чеки, що ви платите чеки, чи ні. Що я проплачую. І ще одне питання. За півтори години зйомки чеків ми так і не побачили. Працівники Житомиргазу прийшли на відключення підготовлені з ухвалою суду та роздруківкою про заборгованість. Видно, що в листопаді місяці була проплата здійснена 330 гривень на фоні заборгованості в 1188. Загальна заборгованість складає на даний момент 57 143 гривні. Це занадто відчутна сума коштів. Хто правий, розібратись приїхали поліціянти, які вилучили пляшки із рідиною та відеодокази. Зараз ми в неї візьмемо пояснення, візьмемо з тієї сторони, хто сюди приїхав, які роботи, розберемося в даній ситуації і будемо бачити, що далі буде. Поки поліціянти складали протоколи, роботи газовики припинили. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал СК1.